Друзі, всім привіт! Вітаю у себе на каналі. Сьогодні вирішив перевірити, як бути велосипедистом, а вірніше кататись на самокаті в Києві. Для цього я збираюсь взяти самокат в одній з прокатних сервісних компаній, яких за останній рік зайшло чимало в Києві, до Києва, і проїхатись по Ярвалу і околицях. Я вибрав самокат від компанії Bird в партнерстві з Scroll, чи Scroll в партнерстві з Bird, тому що Bolt самокати, які, до речі, я оглядав в одному з своїх відео, посилання ви можете знайти в описі та ось тут в шапочці до цього відео. Bolt забрав свої самокати, тому що сезон закінчився. Kiwi самокатів я теж вже щось не бачив за останній тиждень-півтора. А самокати компанії Scroll все ще доступні на вулицях Києва. Отже, це я вперше використовую мобільний додаток Scroll. Я додаю платіжний метод через Apple Pay на своєму смартфоні. Заодно й перевіримо, наскільки юзер-френдлі Scroll Bird самокати в Києві. Отже, мені потрібно поповнити баланс на 50, 100 або більше гривень. На відміну від компанії Bolt, тут оплата приймається не по факту, а методом передплати абонементів. Ну, тобто найдешевший абонемент 50 гривень. Далі, але це досить зручно, тому що кожні наступні поїздки і хвилини, які ви витратили, компанія Bird автоматично списуватиме з вашого рахунку по 50 гривнів, коли попередні 50 гривнів закінчилось. Отже, самокат розблоковано, я можу рушати зараз. Я доїду до велосипедної доріжки, яка починається на Львівській площі, і тут починається Ярвал. Отже, ну все ж, поїхали. Зараз будемо дивитись, як велосипедистам, самокатчикам, звучить як самогонщикам, їздити по місту Києву. Ну що ж, я дещо прискорю відео, поки все виглядає досить непогано. Насправді, я скажу чесно, я очікував поки набагато гіршого результату. Ось незрозуміло, чому даний автомобіль опинився на лінії для велосипедів. Тому 0,5 балів, якби проїзд все ж таки був, хоч і малий. От тут, в принципі, авто повертає праворуч, все окей. Це не порушення. Тут авто повернуло праворуч і хоче виїхати на свою смугу руху. Теж все окей. Рухаємось далі. Отже, бали, які ви бачите в лівому верхньому кутку, це бали, які означають кількість перешкод для мене, який я зустрів на цій дорозі. Так, плюс ще половину бала, тому що проїхати можна, але не зрозуміло, чому машина не може рухатись дещо ліворуч. Так, рухаюсь далі. Отже, вже по факту ми мали два автомобіля, але перешкоди були несуттєві, і ми нарахували як один бал перешкоди. Ну, а це вже повноцінна перешкода, тут ніяк не проїхати, це дуже незручно і навіть небезпечно, тому що я мушу виїжджати на більш такий небезпечний, на таку більш небезпечну ділянку дороги. Так, тут у нас знову прискорилося, не зрозуміло, що тут цей смітник робить, але не будемо додавати його до перешкод. Рухаюсь далі, вже під'їжджаю до Золотих Воріт. Поки все дуже гладко. Так, ну і тут половину бала за те, що дане авто починає поворот праворуч, а мало б уступити мені дорогу, тому що я являюсь перешкодою. Так. Ось тут, до речі, мені уступають дорогу, все ок, супер. Я рухаюсь далі.
Дуже велика вдячність київським евакуаторам. Вони працюють дуже оперативно. Завдяки їм дана смуга для велосипедистів та тих, хто користується самокатами, виглядає досить вільною. Раніше, буквально 2-3 місяці тому, ситуація була набагато гіршою. Так, ці смуги тільки додавали в центрі. Так, ну що ж, тут дуже так небезпечний був маневр з обгоном через мою смугу руху, плюс 1 бал. Рухаємось далі, ми вже під'їжджаємо до Державної прикордонної служби, далі за нею Софією. Ну тут теж повноцінний бал, незрозуміло, що тут робиться Ауді. Рухаюсь далі, досить непоганий результат. Якщо чесно, я очікував десь 10 балів, 10 перешкод, а маю тільки 4,5. Так, отже, мені тут мають уступити дорогу. Так, це не роблять, плюс 1 бал, тому що це все ж таки небезпека, я міг би бути збитим. Ну, скоріш це водій все-таки бачив, але це не по правилам. Результат хороший, тому що тільки дві припарковані авто, ось попереду стоїть третя, тут дами вирішили поговорити, плюс 1 бал. 3 припарковані авто і 3,5 бали, тобто 7 порушень, типу десь невеликий заїзд на смугу руху для велосипедів і тому подібне. Це дуже хороший результат. Дякую ще раз, дуже дякую евакуаторам, які привчили водіїв не паркуватись на даній смузі руху. Все ж таки наші водії розуміють мову сили. Я теж, до речі, являюсь водієм, так що не подумайте, що що в мене якась така ненависть чи що до всіх автовласників чи автолюбителів. Ну, дами вирішили поговорити на аварійці. Стали, ну так, нормально, можна спитати всі чутки, обсмоктати вздовж та поперек. Так, а я їду по вулиці Рейтерській. Вперед, в сторону Львівської площі. Ну, ось бачите, справа авто припарковані на тротуарі, ну і плюс бал, не тільки на тротуарі, хтось припаркувався і на моїй смузі руху. Так, мені здається, скоро всі тротуари треба заставити обмежувачами для авто, щоб вони не заїжджали, не паркувались там, тому що дуже часто я помічаю, що місця для законних 2 метри проходу для пішоходів немає. Ось тут справа, скоріше все, немає. Так, ну все, далі я бачу, немає жодних перешкод, я буду повертатись. Ну, дуже хороший результат, як на мене. Звісно, можна краще. Люди виїжджають, паркуються на смузі руху для самокатів та велосипедів, але в порівнянні з тим, що було рік тому, навіть півроку тому, все дуже класно, можна сказати так. Ну і цілком задоволений додатком Bird Scroll і їхнім підходом до прокату самокатів. Нічим не гірше від Bolt. Kiwi не використовувався, напевно, вже наступної весни, коли сніг розтане, потепліше, я скористаюсь. Дякую, що були зі мною, дякую, що інспектували київські дороги в центрі, вірніше, смугу руху для велосипедів та самокатів. Все, будьте здорові, бережіть себе і з наступаючим новим роком. Па-па!